Шановні українці, 8 років ворог веде війну проти України. 8 років українські солдати боронять кордони, дипломати ведуть складні перемовини, а українці живуть з розумінням, що є небезпечний та підступний сусід, який намагається нас залякати, зламати, знищити. Але сьогодні, на відміну від 2014-го, наша армія готова. Вчора разом з прем'єр-міністркою Литви були на контактній лінії, що ми почули від командування нашими Збройними силами, що сьогодні армія забезпечена усім необхідним, від пального до озброєння, що Збройні сили постійно відстежують розвиток подій. Я вкотре наголошу, армія готова давати відсіч ворогу в будь-який момент. Війна, яка ведеться проти нас, це не лише солдати і зброя. Вона також має багато вимірів. Газова криза в Європі, розхитування курсу гривні, кібератаки на урядові ресурси, масові псевдомінування об'єктів інфраструктури, проплачені мітинги і псевдомітинги. Це все елементи гібридної війни. І найстрашніший з них – дезінформація з нагнітанням паніки. Ми живемо в світі швидкого поширення інформації, коли панічні настрої для ворога є подарунком. Саме паніка краще за танки та автомати знищує держави. Це не 2014 рік, а 2022. Наша армія сильна, наша позиція на міжнародній арені сильна, ми сьогодні економічно сильні, бюджет виконується, залишки на казначейському рахунку стабільно високі, міжнародні резерви – 29 мільярдів доларів. Реальних макроекономічних причин для дестабілізації курсу гривні не існує. Давайте не створювати їх самі, підігруючи ворогу. Наші міжнародні партнери показали свою підтримку не на словах, а на ділі. Їхня допомога щодня підсилює нашу армію, нашу економіку, наші позиції на міжнародній арені. Такого єднання провідних демократій світу не було вже десятки років. І наш ворог це бачить і намагається розхитати корабель зсередини, залякати нас, роз'єднати нас, українців. Ми щодня стаємо сильнішими оборонно, економічно, політично. Єдине, що сьогодні дійсно нам потрібно, не піддаватись на гібридні провокації ворога та на дезінформацію. Наша армія готова, наша армія сильна, наша армія мужня. Такими маємо бути і ми. Наші солдати мають відчути, що за ними теж стоїть сила, сильний духом, мудрий, єдиний український народ. Довіряйте своїй державі, довіряйте своїй армії, вірте в Україну. Тільки разом ми непереможні. Слава Україні!